Сьогодні в нас надзвичайна подія. Свій ювілей святкує народна артистка України Олександра Сокол. Саме так починається урочистий вечір в Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва на честь пані Сокол. Я з нею попрацював в Сумському театрі Щепкіна багато років, чудово її знаю. Ми дружили, тільки приємні згадки про неї, про партнершу, про актрису. Дай Бог багато років. В ювілейну дату народній артистці України Олександрі Сокол надійшли численні вітання, грамоти і подяки. І хоча сама іменинниця не змогла бути разом зі своїми прихильниками і колегами по цеху, вдячність за багатовимірність її таланту від того не менше. Доросла дата у народної артистки України Олександрі Михайлівни Сокол. Нашої чудової Олександри Сокол, нашої чудової Сашеньки, яку ми всі дуже любимо, бережемо, цінуємо. Чим вона знаменита? Ну, перше, як митець своєю глибиною, глибиною мислення, глибиною бачення, гостротою сприйняття от всіх художніх образів. Вони не просто до речі, людина дуже скромна, тому ми точно так і не знаємо. Ми говоримо, що десь 150 ролей, це неповторних зіграних ролей, це безліч таких серйозних, ну, витриманих, класично витриманих театральних постанов, як сьогодні. І це комедія за найвідомішою п'єсою француза Еміля Золя «Спадкоємці Рабурдена». Літній пан Рабурден розтринькує всю свою спадщину, але численним його родичам про марнотратство дядечка нічого не відомо. І вони, бідолашні, догоджають йому на випередки, засліплені швидким отриманням спадку. Гра акторів, декорації, костюми, музичне оздоблення – верх позитивних емоцій. І це ще один прояв таланту Олександри Сокол. Режисерського. Олександра Михайлівна – це людина дуже потужного інтелекту. Вона все своє життя присвятила саме театральній Сумщині. Вона працювала і в театрі Щепкіна, частина її життя пройшла, і у театрі для дітей та юнацтва. Вона багато працювала з молоддю, і на сцені є її вихованці. Вона людина такого гострого характеру. Інколи вона навіть буває такою не зовсім зручною у своїх висловлюваннях. Але це все одно дуже корисно у житті. Тому що ми ж не завжди говоримо, да, все, що думаємо, і дозволяємо собі це. То, в принципі, її зауваження, навіть якщо вони гострі, все одно вони дуже корисні. Вона така з характером. З характером людина, да. Ну і Олександра Михайлівна – це знаменитість нашого міста, її знають абсолютно всі. Олександра Сокол – акторка, режисерка-постановниця, педагог. Яскрава, самобутня і абсолютно виправдано народна.